хтось поспішає на тренування, хтось іде вчить уроки, а хтось просто байдик б'є. А от щоб такого не було, приєднуйтесь до нашої компанії, де ми розкажемо про життя, яке кипить за цими стінами. Про цікавих вихователів та їх вихованців. Про те, що діти люблять робити на перервах та що охоче купують в улюбленому кафе. Почнемо з будівлі. Створив цю споруду архітектор Владислав Городецький в стилі модерн у 1905 році. Тут присутні рельєфні зображення, химерні прикраси. Раніше в цій споруді розміщувалася жіноча гімназія. Міщани переступили її поріг в 1905 році, а дозволити навчання могла тільки багата еліта тодішніх черкас. Дівчат вчили, як стати панянками. Хотілося б хоч на хвилиночку зазирнути в ту епоху. Так, привітуючи папу. Так, поклонитесь начальству, що по службі вище мужа, того мужа, який буде. То встречайте так. А служанкой не стесняйтесь, чтоб боялась вас. Тимка, сюда. Тимка, туда. Тимка, молчи. Тимка, иди. Споруда коштувала місту 83 тисячі рублів, але, здається, ніхто з міщан не жалкував і досі не жалкує, що місто отримало таку велику окрасу. До речі, хочу відзначити, на будівлі присутня пам'ятна дошка знаного архітектора. На годиннику 14:30 – час, коли в палаці починається життя. Адже до обіду всі діти у школі, і палац дрімає в очікуванні. А вже після обіду в центр дитячої творчості починають сходитись діти та їхні батьки, тому що в цей час відбувається заняття в різноманітних гуртках. А ми зараз завітаємо на один з них. Сьогодні ми на гостині у гуртка «Смак». Перед нами керівник гуртка Наталія Вікторівна Паролоа. Наталія Вікторівна, коли йдеш мимохідь, так смачно пахне, що аж поморщиться в голові. Розкажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається? У нас відбувається навчальний процес. Ми вчимося готувати їжу. А от скільки потрібно навчатися, щоб створити свій кулінарний шедевр без допомоги дорослих? Це залежить від здібності дитини, але комусь потрібний один урок, комусь два. Але я впевнена, що рано чи пізно кожна дитина, вона зможе приготувати якийсь шедевр вдома і здивувати своїх батьків. А от окрім готування, чи ви даєте дітям додаткові знання, наприклад, як себе поводити за столом, або ж як правильно сервірувати стіл, чи прикрасити страву? Звісно, попутно ми ще вивчаємо сервірування столу, етику, правила поведінки за столом, тому що приготувати блюдо – це одна річ, а гарно його подати – це зовсім інше. Тому дітки навчаються і цьому. А чи завжди ви даєте дітям дофантазувати, наприклад, якщо все йде не по класичному рецепту, чи дітей виправляєте? Звісно, кулінарія – це мистецтво, тому кожна дитина, вона фантазує і привносить до страви свою якусь фантазію, свою якусь ізюмінку. А чи є у вас домашні завдання? Домашніх завдань як таких я не даю, але я спонукую кожну дитину вдома повторити те блюдо, яке ми навчилися на уроці готувати, щоб вона показала батькам, що вона вміє готувати, що вона навчилася за цей урок, і показати свій рівень уже досвіду. Наталія Вікторівна, а що ми сьогодні будемо готувати?
Сьогодні ми йдемо по темі, у нас тема холодні страви і закуски, тому ми сьогодні будемо готувати фаршировані помідори. Перед тим, як розпочати приготування наших кулінарних шедеврів, обов'язково треба одягти фартух і хустинку. Фартух для того, щоб не забруднити їжу, а хустинку, щоб страву не попало волосся. Дівчата, яка у вас тут чудова атмосфера? А як вас звуть? Мене звуть Тамара. Мене звати Діана. А мене звуть Аліна. Тамаро, а що нам потрібно для того, щоб приготувати фаршировані помідори? Для фаршированих помідорів нам потрібно 2 яйця, 100 грам сиру, 2 великих помідора, сіль і для прикрашання петрушка. А ще нам знадобляться гриби, пережарені з цибулею, які я заздалегідь підготувала. Коли яйця вже нарізані, ми їх додаємо в тарілку з грибами і перемішуємо. Помідори вже підготовлені, серединка вийнята, сир натертий, а гриби заздалегідь обсмажені з цибулею. Одне з важливих завдань для дівчинки – вміти смачно готувати. Саме тут цьому навчають. Наталія Вікторівна добре знає свою справу, готує майстерно і вчить з любов'ю готувати своїх вихованців. На занятті діти прислухаються до порад вчителя, спілкуються, допомагають один одному і, звичайно, радіють, коли отримують бажаний результат – готову страву. Адже так приємно принести її додому і пригостити батьків. Ось такий кулінарний шедевр у нас вийшов. Я бачу, що дівчата і хлопці тут молодці, тому приготують будь-що. Отож, мами і тата, бабусі і дідусі, переводьте своїх дітей на гуртк смак. Тому що ще один плюс, скажу, на користь цього гуртка – це коли батьки на роботі, а діти вдома можуть приготувати якийсь кулінарний шедевр, так як я вже сказала, і цим здивувати батьків. Ну, а тепер я точно знаю, що гурток смак – це круто! Ось такий у нас сьогодні був день в Центрі дитячої та юнацької творчості. Чекайте продовження!